Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо розглядати, як на сайті InPol зложити внесок або подати заяву на карту тимчасового побиту і як зареєструватися на особисту подачу документів до УЖОНДу. Вчора ми з вами дивилися, як я реєструвалася до цього сайту, щоб відкрити в УЖОНДі особистий кабінет. Колись моя дитина робила собі карту побиту в Познанню, і там не було такої процедури, щоб через якийсь сайт це робити. Достатньо було взяти, роздрукувати цей внесок, його треба було заповнити, потім роздрукувати і нести собі до УЖОНДу. Зараз є така процедура на сайті InPol, що треба спочатку зробити собі електронний кабінет, як я вчора вам показувала, а потім зайти за допомогою логіну і пароля на цей кабінет і там зложити внесок. І тільки після того, як ви зложите внесок, заповните його в програмі, то ви тільки тоді можете зареєструватися тут же на особисту подачу документів до УЖОНДу. Отже, з чого я сьогодні вранці почала? Першим кроком я написала свій емейл, свій пароль, поставила галочку, що я не робот, і натиснула за логою. Вранці, коли я це робила о 4 годині рано, то дуже швидко я війшла на цей сайт, але в обід, коли десь в 11 я почала тут заходити до цього сайту, то дуже тяжко було сюди зайти. Я натискала за логою, він мене викидував за логою, він тупо не заходив. Я раз 20 натиснула, і тільки тоді я зайшла в свій кабінет, коли він дуже довго подумав. Так виглядає на сайті Мазовецького УЖОНДу Воєводського ваш електронний кабінет як іноземця. Тут ви можете бачити багато кнопочок. Перша кнопочка – це кнопочка «Справи». Що ця кнопка означає? Тут ви будете бачити ваші справи, які колись розглядалися в цьому воєводстві стосовно карт побиту. Тобто, якщо колись ви вже робили карту побиту, то ви будете бачити всі ваші закриті справи. Або ви будете ще бачити справи, які зараз розглядаються. Тобто, всі ваші внески, по-перше, будете бачити, які колись тут заповнювали. А по-друге, коли вже ви подасте ці внески до УЖОНДу, коли на особисту подачу, або пошту, або ще якимось способом подасте документи, то вам УЖОНД призначить номер вашої справи, і тут буде видна вся інформація по цій справі. Тут ще є кнопочка «Пліки». Якщо ви її натиснете, то побачите всі пліки, які ви колись тут додавали, вгравали зі свого комп'ютера в свою справу. Тут також є кнопочки для відображення меню на різних мовах, але я вам раджу використовувати тільки польську мову, тому що найадекватніше працює цей сайт тільки на цій мові. Отже, щоб скласти новий внесок до УЖОНДу і записатися на реєстрацію, на подачу документів, перше, що вам треба зробити, це натиснути кнопочку з правої сторони «Злуж новий внесок». Коли ви натиснули цю кнопочку, то вас перекинуло на іншу сторінку. Тут ви бачите, що окрім того, що можна зложити внесок стосовно легалізації побиту, можна ще якісь різні робити операції в цьому електронному кабінеті, але нас сьогодні цікавить саме легалізація побиту і дозволення на побит часовий. Тому ми просто натискаємо кнопочку «Дозволення на побит часовий» і переходимо на іншу сторінку.
На другій сторінці вам треба вибрати околічність, тобто ціль, з якою ви подаєтеся на карту побиту. Причину, з якої ви подаєтесь на карту побиту. В моїй ситуації це виконування праці. Причому з виконування праці є дві різні околічності. Це просто виконування простої праці і виконування праці вимагаючої високих кваліфікацій, тобто на голубу карту. Якщо ви подаєтесь просто на тимчасовий захист, то ви натискаєте виконування праці. А якщо на голубу карту, то виконування праці в заводах вимагаючих високих кваліфікацій. Коли ви натиснули цю кнопку, то вас вже перекидує на заповнення самого внеску. Тут же ви поступово заповнюєте всі необхідні поля від самого початку до самого низу. Причому частина цих полів вже буде заповнена, тому що ви вже реєструвалися на сайт і ваше прізвище, ім'я, інші дані, електронну пошту, номер телефону, програма сама заповнить. Ми з вами зараз поступово будемо поле за полем заповнювати, але одразу хочу вас попередити, що заповнювати вам треба буде одразу все, тому що тут немає можливості редагувати ваш внесок. Якщо ви його вже збережете, то не зможете редагувати. Тому, як у мене, у вас може вийти так, що ви всі поля будете заповнювати кілька разів і вивчите все вже на пам'ять, щоб швиденько все це заповнювати, тому що програма через деякий час просто вибиває вас і не дає вам вже зберігати, бо вважає, що ви собі закінчили це заповнювати і пішли. Я колись, коли подавалась на першу свою карту побиту, цього не знала і зберігла такий внесок, де заповнила тільки половину. І потім ніяк не могла його відредагувати і редагувати. І потім прийшлося заново новий внесок робити, і той внесок так і висить до сьогодні, такий недозаповнений, і ніяк його не можна з цього кабінету видалити. Тож, щоб в Ужонді не впуталися які з внесків ваш, я би радила одразу чистовик робити. А щоб не робити помилки або довго не думати, що заповнювати, я вам рекомендую подивитися моє відео і все для себе на черновичку записати, що треба вам буде заповнювати, і потім швидесенько собі вже зробити такий чистовий внесок. Отже, почнемо заповнювати. Як ви вже бачите, тут вже воєвода Мазовецький заповнено. Тобто ми подаємо цей внесок до воєводи Мазовецького. Далі ми бачимо, що вже заповнилося моє назвісько і ім'я Барладян Ауріка. Тут одразу треба сказати, що не має бути пунктів, які взагалі не заповнені. Якщо вас це не стосується, або ви не повинні це заповнювати, ви повинні написати «недотичі» або поставити прочерк. Якщо ви чогось не знаєте, як заповнити, то ліпше залишіть все-таки пусте місце, і вам пані в Ужонді підкаже, що там треба писати. Але пам'ятайте, що цей пустий пункт треба буде продублювати в всіх ваших копіях внесків, які ви будете подавати. Перший пункт – це наше прізвище. Прізвище і ім'я ми пишемо обов'язково з нашого загранпаспорту, і це не буде вважатися тоді помилкою. Другий пункт – це попереднє прізвище, якщо воно у вас було колись, якщо ви змінювали ваше прізвище. Якщо не змінювали, пишете своє прізвище, яке і було до того, яке зараз у вас.
Можете також написати брак або недотичі. Третій пункт – це ваше назвісько родове або дівоче прізвище, тобто то, яке було у вас до того, як ви вийшли заміж. Або оженилися. Буває таке, що чоловіки під час шлюбу беруть собі прізвище своєї ж дружини. Далі йде ваше ім'я, яке заповнюється автоматично. І потім 5-й пункт – то ім'я попшеднє, тобто попереднє ваше ім'я, якщо його ви колись змінювали. 6-й пункт – це ім'я вашого батька. 7-й пункт – це ім'я вашої матері. 8-й пункт – це родове прізвище вашої матері. 9-й – дата вашого народження. 10-й – це стать, кобєта чи меншчизна. 11-й пункт – то в якому місці ви народилися. 12-й пункт – це панство вашого уродження, тобто країна, де ви народилися. 13-й пункт – українка, це народовище ваша. 14-й зі списку ви вибираєте своє обивательство, гражданство. 15-м пунктом буде ваш стан цивільний. Тобто, чи одружений ви, чи не одружений, чи в розводі, чи вдовець, чи ще хтось. 16-й пункт – це викштовцення або ваша освіта. Там можна зі списку вибрати вище, не вище, ще якесь середнє. 17-й пункт – це ваш рост, кольор ваших очей, чи є якісь особливі прикмети у вас. Далі 18-м пунктом іде ваш номер песель, який ви повинні мати. І 19-м номер телефону, а 20-м номер емейлу. Ці два поля заповняться автоматично з тих даних, які ви реєстрували, коли відкривали свій кабінет. Далі йде такий важливий пункт Б – місце побуту цудзожемцю, тобто де ви живете. Чому цей пункт дуже важливий? А тому, що за цим місцем мають право прийти стражі граничні і перевірити, чи ви дійсно там живете. Якщо ви там не живете, то можуть бути проблеми з видачею карти побиту. Не скажу, що це стосується всіх, що до всіх приходять, тому що ми вже, наша сім'я робила 4 такі карти і жодного разу не приходили. Але в процедурі видачі карти побиту існує така можливість, такий пункт, де стражі граничні можуть перевірити ваше місце знаходження. Тож, в цьому пункті ви зазначаєте воєводство, місцевість, улицю, номер дому, номер мешкання, де ви живете, і код поштовий. Ще тут є така зверху клітинка, яку треба відзначити для тих, які подаються, наприклад, по воз'єднанню з своїм чоловіком і живуть не на території Польщі. Але нас це не стосується, ми живемо на території Польщі і подаємося на карту побиту від роботи. В наступному пункті С ми заповнюємо додаткову інформацію. В першому пункті ми вибираємо свою головну ціль подачі на карту побиту, тобто свого побиту в Польщі. У нас це виконування праці, тому ми зазначаємо перший пункт. Далі треба заповнити інформацію про членів нашої родини. Я тут не могла зрозуміти спочатку, що треба вибирати. Якщо це моя донька подає внесок на карту побиту від роботи, чи повинна вона взагалі сюди вписувати членів родини, таких як я, мама і тато, які мешкають з нею на території Польщі. Але коли я почала вибирати
ступінь родства, то там ой, це матка, не можна було вибрати таку опцію, тож зрозуміло, що не треба тут нічого нам заповнювати. Спочатку я залишила це поле пустим, але коли вже я на самому кінцю хотіла вже закрити і зберегти цей внесок, він почав ругатися, що тут у мене помилка і не можна залишати тут пусте поле в цьому розділі. Тому в пункті першому, де треба вказати першого члонка родини, то я там написала брак, і тоді він дав мені зберегти цей внесок нормально. Це я вам розказала про свою ситуацію, але якщо у вас така ситуація, як у мене, була, наприклад, мій чоловік подавався від своєї роботи на карту побиту, а я потім заповнила свій внесок як по воз'єднанню з родиною, тобто від нього робила карту побиту, то він в своєму внеску тут вписував мене. Моє ім'я, прізвище, писав, що я його жона, що живу з ним, і заповнював цю всю строчку. Також, якщо у вас були би діти, яким менше 18 років, або яким більше, і вони хочуть теж прив'язатися до вашої карти, то теж треба було б їх тут вказати. Ось тут можете бачити, кого можна підв'язувати до своєї карти і вказувати, вибираючи зі списку. Коли ви вже розібралися зі своїми родичами, то переходите до наступного, дуже цікавого пункту, про який треба буде зараз поговорити окремо. Це пункт 3 про перебування іноземця на території Республіки Польщі. Чому цей пункт дуже важливий? Може, багато вже з вас хто знає, що дуже важливо для деяких карт або для отримання гражданства, чи ви виїжджали з Польщі, чи ні, коли ви виїжджали з Польщі, куди ви виїжджали, в які строки ви знаходилися на території Польщі і на якому основанні. Тобто, на якій підставі ви знаходилися на території Польщі. Чи то по безвізу ви тут були, чи по візі, чи по карті побиту, на якій карті побиту, часового побиту, сталого побиту. Ви описуєте повністю свою інформацію за останні 5 років. Я для себе від першого дня проживання в Польщі веду собі такий екселівський файл на кожну особу в моїй родині, коли він куди в'їжджає, виїжджає і як знаходиться в Польщі, на якій основі, по візі, чи по карті побиту, чи ще щось. Тому що ви забудете обов'язково цю всю інформацію, а вона дуже важлива для карти побиту. Ще коли ви в'їжджаєте до Польщі на основі безвізу, ще вам якісь штампи ставлять. Хоча і не всім завжди це ставлять. Якщо не ставлять, треба їхати до стражі граничного, шукати цю інформацію, просити ставити штамп. Але в базі у них все одно зберігається ця інформація. А вже коли ви на візі чи без візу, вже вам ці штампи не ставлять. І дуже складно потім встановити цю інформацію. І вписувати треба інформацію за останні 5 років від першого в'їзду в Польщу і до зараз. Далі треба вказати інформацію про те, чи зараз ви знаходитесь на території Польщі. Якщо так, то треба поставити хрестик. Потім написати дату, коли ви останній раз в'їхали на територію Польщі. І далі вибрати в пункті 3, на якій підставі ви зараз знаходитесь на території Польщі. Чи на
підставі руху безвізового або безвізу, чи на підставі візи, чи карти побиту, чи якогось ще іншого документу. В пункті 4 ви вказуєте, з якого по яке число за останні 5 років ви знаходились в іншій країні. І пишете, в якій країні ви знаходились. В 5-му пункті ви вказуєте, за рахунок яких коштів ви проживаєте на території Польщі. Так як донька зараз отримує карту від роботи, то я вказую тут, що вона буде отримувати винагородження з умови ОДЖЕО. Якщо ви, наприклад, подаєтеся від університету на карту побиту, то ви вказуєте, що у вас є шрёдки на конче. І підтверджуючи документи потім прикладуєте. Якщо ви там від чоловіка на карту подаєтеся, то пишете, що будете залежати від чоловіка і від його винагородження з умовою праці, наприклад. В 6-му пункті треба вказати інформацію про ваше медичне убезпечення. Тут пишете або приватне убезпечення, якщо ви купили таке убезпечення, таку страховку, яка підходить для карти побиту, або якщо у вас є ЗУС, то ви вказуєте ЗУС. Далі йдуть кілька пунктів про вашу судимість, чи були судимі, чи на території Польщі, чи ні, в якій справі, що у вас було. Якщо у вас нічого такого не було, ви просто відзначаєте хрестиком поле «Ні». Далі йде поле для підпису, щоб ваш підпис тут поставити, але ви нічого тут не ставите. Вже коли потім скачаєте цей внесок, роздрукуєте його, там треба буде підписатися, але так, я раджу робити, щоб не касатися цих ліній. Обов'язково це треба зробити, і я би радила підписати як ваше ім'я і прізвисько. Не просто якийсь там підпис, який ви можете забути, що ви так підписуєтеся, а підписати, наприклад, Ірина Берладян. Далі треба поставити дату подачі цього внеску до уженду і ваш підпис, але це я вам раджу робити вже коли ви підписуєте ваш внесок в уженді. І на всіх трьох копіях це підписати вже вручну. Треба відзначити, які ви документи прикладуєте до цього внеску. Цю інформацію ви теж можете вже потім, коли роздрукуєте, написати. Але це не дуже важливо, можете і зовсім там нічого не писати. Пані з уженду все рівно там нічого не звіряє. Якщо загубляться документи, то загубляться, нічого ви не докажете і все рівно нічого вам це не дасть. Далі йде міні-інструкція про те, як заповнити цей внесок, а також там є місце для того, щоб пані з ужонду свої примітки якісь робила. Далі там іде залончик номер 1, який теж треба заповнити, але я його не заповнювала. Вже його прикладу тоді, коли буду подавати внесок до ужонду, тому що я дуже завчасно, зараз зарані реєструюся, роблю цей внесок. Щоб зареєструватися на потрібну мені дату, і залончника цього в мене ще немає. Коли у мене все вийшло, я все заповнила, кілька разів перевірила туди-сюди, чи все я заповнила, і хочу вже зберегти, то я натискаю тут «Я не робот» і генерую внесок, і ця система повинна зберегти цей внесок. Як ви вже бачите, у мене система ця побачила помилку і не дала мені зберегти мій внесок. І тому, коли тільки я вибрала цю помилку, про яку я вже розказувала, то він мені зберіг мій внесок. І зараз покажу, що було далі. А далі відкрилося ось таке віконце, де написано, що з внеском все в порядку і він генерувався.
Тут є таке поле, як «Додай залучники до справи». Можна робити скани своїх документів і їх сюди вгравати, тобто з комп'ютера сюди їх підвішувати. Але я колись це робила, частину зробила, не робила інші, і у Жендніце все рівно все перевіряла у мене вручну. Брала її паспорт, всі ксерокси, і ніхто туди не заглядав. Головною моєю метою, для чого я взагалі цей внесок зараз роблю, це є те, щоб записатися до Уженту на особисту подачу документів. І це вже можна робити тільки коли ваш внесок вигенерований, і ви тоді клацаєте тут на умовщення візиту в Уженді. До речі, якщо ви клацнете на «Додай залучники до справи», то тут ви знайдете найповніший список тих документів, які треба буде принести до Уженду. Тут відображається саме той список документів, який стосується тільки вас, тільки, наприклад, по роботі або по навчанню, і тут буде повний список документів. Далі, коли ви вже підв'язали ті документи, які хочете, ви вже можете теж умовлятися на візити до Уженду. Для того, щоб це зробити, треба вибрати локалізацію. Тобто місце, де ви будете подавати документи особисто. Коли ви клацаєте на локалізацію, то ви бачите, що в Варшаві подати документи на карту тимчасового побиту можна в 3 місцях. На Алеях Єрусалимських, на вулиці Банковій і на Маршалковській. Щоб записатися до Уженду, треба вибрати одну з локалізацій і потім вибір школейки. Коли ви це клацаєте, у вас будуть вилазити такі поля з капчею, коли ви повинні бути завжди підтверджувати, що ви не робот, і якщо б були вільні місця на запис до Ужендів, то тоді ви світилися б час і світився б час, ви могли б клацнути і записатися до якогось з цих 3 Ужендів. Одразу скажу, що в мене не вийшло записатися, звичайно, бо дуже багато охочих записуватися, і треба цілий день ловити, і все рівно я впевнена, що цього не зможу зробити. Але говорять в групах про легалізацію про те, що записатися можна о 8 ранку по Польщі. Тож я буду завтра вже починати пробувати записуватися. Якщо ж не вийде у мене записатися, то я подам документи десь в марті, вже в березні поштою. Судячи з інформації, яка відображається зараз при запису до Ужонду, зараз іде запис на середину лютого. Для того, щоб записатися на карту побиту, то треба мати сильні такі нерви, треба тренуватися, але скажу вам, що це можливо. Тому що всі наші попередні 4 карти, які у нас були, ми самі реєструвалися. Звичайно ж, є такі рішали, які одразу пишуть вам і говорять, що за 100 злотих чи за скільки там вони вам допоможуть. Але я би вам не радила звертатися до цих людей, тому що це дуже небезпечно. Для того, щоб вони вас зареєстрували, вони будуть просити у вас ваші особисті дані, логін і пароль, щоб війти до вашої системи. Але пам'ятайте, що в вашому внеску, який ви заповнили до Уженду, дуже багато ваших особистих даних, які нехороші люди можуть погано використати. Не кажу, що це обов'язково станеться, але ліпше не наражати себе на небезпеку.
Також, коли шукала вчора інформацію в інтернеті, як ця працює програма InPoll, як реєструватися, дуже мало зараз інформації. Раніше було більше цієї інформації, тому що зараз багато існує компаній, які беруть гроші за те, щоб подаватися замість вас. І беруть за це немалі гроші, це не в їх інтересах безкоштовно вам розказувати, як можна самому це зробити. Також, коли я шукала інформацію про те, як самому це зробити, мені попалося одне відео, дуже мене воно стурбувало. Воно таке дивне, де написано, що є такий чат-бот, для того, щоб отримувати в колейці собі талончик. Час через цю базу InPoll отримати час на чергу до уженду. Я би теж не радила ні в якому разі це не робити. Тому що там вони теж запросять вашу інформацію про ваш логін і пароль, і у них буде доступ до всієї інформації в вашому електронному кабінеті на сайті ужонду. Тож, завтра будемо разом з вами пробувати, починаючи від завтра, і сподіваюся, за кілька днів у мене це вийде. Буду пробувати записувати для вас, як самому зареєструватися до цієї програми на особисту подачу документів. А поки що покажу вам, як відображається зараз мій внесок в моєму електронному кабінеті. Як ви бачите, тут з'явилася така строка, де написано «Зазволення на побут часовий, Ауріка Берлетя, назва і дата 3 стичня 2024 року». Зараз ця справа, вже цей внесок там висить, його редагувати ніяк не можна. Але тут, коли вже я подам цю заяву, моя донька подасть цю заяву до ужонду, буде вже видно номер справи, який присвоїли в ужонді цій заяві. Коли ви на цю строчку клацаєте, то можете вже зайти всередину цієї справи, де будуть вся інформація по вашій справі. І тут же ви звідси можете натиснути «Побіж внесок» і скачати цей внесок. Скачається він в форматі PDF. Цей внесок можна буде дозаповнити і віднести до ужонду на подачу документів. Чи ще раз передивитися, перевірити, чи правильно ви його заповнили. А якщо ви там наробили помилок, то ви закриваєте цей внесок і потім заново робите новий внесок, а той вже буде неправильний висіти до кінця. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Інформації такої дуже мало, безкоштовної. Сама шукала, так і не знайшла. Тож, ділюся з вами своїм досвідом. Якщо вам не жалко за мій досвід, поставте лайк і обов'язково підписуйтесь на мій канал, тому що завтра я буду знімати для вас відео, як я записуюсь самостійно на карту побиту.